Зустрічайте нову Браво SL від бренду Карело. Це всесезонний візочок з винятковим дизайном. Щільна багатошарова водовідштовхувальна тканина з УПФ-фільтром 50+. Зручне оглядове віконечко на магніті. Спинка регулюється в трьох положеннях на кнопочці. Є карманчик для мами або тата, дуже зручний. Також є вентиляційне віконечко для дитинки, яке застягується на замочку. Зручний та глибокий капюшон батискаф, який гарно закриє вашу дитинку. Підніжка регулюється в трьох положеннях на кнопочці. П'ятиточковий ремінь та захист від сповзання. Батьківська ручка регулюється в трьох положеннях та оновлений підстаканечок. Алюмінієва рама, яка витримує навантаження до 22 кг. Та тільки-но погляньте на ці колеса, резинові з протектором, вони будуть дуже зносостійкими. Оновлені чорні хромовані диски всередині колес та чорна хромована рама, а також оновлене дуже зручне гальмо. Кошик на магнітах, який витримує навантаження до 3 кг. Складається дуже просто, а в складеному вигляді зберігає вертикальне положення, а також вона блокується від розкладання. До комплекту входить москітна сітка та дуже зручний чехол на ніжки на застібках та молнії. Для батьків, які люблять яскраві та вишукані дизайни, а ще цінують комфорт для своєї дитини.